Тиснева антисанітарія і довгі черги. Попри інтенсивну евакуацію з Кабула, кількість охочих поконити Афганістан не менше. Щоб отримати буде одне місце на облавку літака? Люди чекають по кілька діб. Цей чоловік за попереднього режиму працював із італійськими організаціями. Разом із дружиною та трьома дітьми на право вилетіти чекав три дні. Всі товклися під головною брамою та рвалися всередину. В якийсь момент моя дружина впустила дочку, дівчинка впала. На щастя, дитина не постраждала. Коли під пекучим сонцем нас тримали без їжі та води, двоє моїх синів знепритомніли. Донедавна чоловік жив і працював у провінції Панчер на півночі Афганістану. Єдині провінції не підконтрольні талібам. Там залишилися його батьки, тому ім'я і обличчя біженець приховує. Таким як його сім'я на новому місці допомагає облаштуватися неурядова організація Пангея, Її члени займаються захистом прав афганських жінок від початку нульових. Люди, що чекають в аеропорту на свою чергу, перебувають у шоковому стані. Ми телефоном надаємо їм психологічну підтримку. Бо якщо здатися та впасти в паніку, шансів на виліт стає в рази менше. Між тим евакуацію в Кабулі гальмують повідомлення про загрозу теракту. Першими з попередженням для своїх громадян виступили Сполучені Штати та Велика Британія. А Фінляндія обмірковує можливість вивозити біженців по землі через Пакистан або Іран. Якщо ви перебуваєте в районі аеропорту, переберіться у Спечне місце та чекайте подальших вказівок. Ситуація в Афганістані мінлива та вкрай небезпечна. Загроза терактів вкрай висока. Деякі країни операцію з вивезення людей практично завершили. Сьогодні про це заявили Нідерланди. Найближчою доби з Кабула вилетить останній літак Бундесверу збройних сил Німеччини. Успішність подальшої евакуації, вважає очільниця німецької міноборони, напряму залежатиме від розгортання сил американської армії. Вікно можливостей поступово закривається на в аеропорту Кабула стоять 6 тисяч солдатів армії США. Їх підтримують наші та британські армійці. Разом із німцями завершити евакуацію. Завтра планує і Франція. Ватажки талібів стверджують, до 31 серпня Афганістан зможуть покинути всі охочі за наявності необхідних документів. Продовжити дозвіл на евакуацію восени категорично відмовляються.